Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 53 тисячі 300 осіб ліквідовано, танків 2175, бойових броньованих машин 4662, артилерійських систем: 1279, РСЗВ, 311, засоби ППО 165, літаків 244. Гелікоптерів 213 автомобільної техніки та автоцистерн 3469. кораблі та катери 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 904. крилаті ракети, 233. спеціальна техніка 117. А найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!